будь-яка війна, як і сьогодні, та, що триває, приносить величезні жертви. Тоді, за прорахунками сталінської влади, було винищено весь командний склад Червоної армії, тобто ті, які здатні були керувати подіями, керувати операціями. І за цих прорахунків, і за того, що не були створені нові укріп-райони вже на нових кордонах, звичайно, Червона армія несла величезні втрати. Я в 16,5 років був на Курській дузі вже. Тюменське піхотне училище кончав 6 місяців, командир взвода, лейтенант. Немець на Курській дузі прорвався на 30 кілометрів нашу оборону. Сталін ночью підняв все училище. Не було більшого горя в нашому поколінні, ніж війна. І не було більшої радості, ніж победа в цій війні. Це треба чтить, пам'ятати. Ми победили. Дід загинув на війні, дід. А чому прийшли? Тому що день скорботи, тому що 22 червня 41-го року війна почалася. Так ми прийшли, щоб шанувати пам'ять загиблих воїнів в роки Великої Вітчизняної війни. Поклониться. 7 років я зустрів війну. Ті бідства, які діти війни пережили в то час, але ми допомагали фронту. Потому что все было таким образом организовано, что все служило, все было для победы над врагом. Значит, две школы у нас было, одна женская, другая мужская. В женскую школу перевели в мужскую, и там был госпиталь. Нас обязывали шить кисеты, наполнять их табаком и нести, ухаживая за ранеными, значить, дарити їм от ці кисети з табаком. Це наша історія, це день скорботи, дійсно, коли почались страшні події на Україні, ну і тоді в Радянському Союзі. Про це забувати не можна, ми повинні пам'ятати. Не так залишилось багато ветеранів. На жаль, молодь, мабуть, зараз і не згадає, коли почалась Перша світова, коли почалась Велика Вітчизняна, коли закінчилась. І ці події, на жаль, зараз вони відгукуються в нашому сьогоденні, проведенні антитерористичної операції. І ми повинні чтити тих героїв, які захищали нашу батьківщину, для того, щоб наше прийдешнє покоління розуміло, що без цих жертв не було б України.